Триває 65-та доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Противник продовжує проводити наступальні дії у східній операційній зоні з метою встановлення повного контролю над територією Донецької та Луганської областей, а також отримання сухопутного коридору з тимчасово окупованим Кримом. На Волинському та Поліському напрямках визначені підрозділи Збройних сил Республіки Білорусь продовжують виконувати завдання з посилення ділянки українсько-білоруського кордону в Брестській і Гомельській областях. Відзначалося проведення перевірки готовності авіаційної компоненти чергових сил і засобів системи протиповітряної оборони Республіки Білорусь. Зберігається загроза ракетно-бомбових ударів по об'єктах нашої держави з території Республіки Білорусь. На Сіверському напрямку противник шляхом утримання відповідного комплекту військ намагається не допустити переміщення резервів Збройних сил України з Сіверського напрямку до Східної операційної зони. У прикордонних з Україною районах Брянської та Курської областей ворог розмістив частину підрозділів, виведених для відновлення боєздатності. У подальшому не виключається здійснення противником демонстраційних дій та провокацій у прилеглих до державного кордону України районах. Зокрема, є імовірність обстрілів підрозділів Сил оборони та інфраструктури у прикордонних районах. На Слобожанському напрямку вороже угрупування зі складу 6-ї загальновійськової армії, берегових військ Балтійського та Північного флотів основні зусилля зосереджує на утриманні займаних позицій у районі на північ та південний схід від міста Харкова. Намагається здійснити розгортання додаткових артилерійських підрозділів. На Ізюмському напрямку противник діє силами підрозділів зі складу 1-ї танкової армії, 20-ї загальновійськової армії Західного військового округу, 35-ї загальної військової армії, 68-го армійського корпусу Східного військового округу та повітряно-десантних військ. Основні зусилля ворог зосереджує на веденні розвідки та завданні вогневого ураження підрозділам Збройних сил України. Для забезпечення додаткового перекидання військ на Ізюмському напрямку окупанти наводять додаткові понтонно-мостові переправи через річку Сіверський Донець. На Донецькому та Таврійському напрямках підрозділи противника намагаються вести наступ на Лиманському, Северодонецькому та Попаснянському напрямках. Противник продовжує спроби встановити повний контроль над населеними пунктами Рубіжне та Попасне і здійснює підготовчі заходи до просування на Северодонецьк. Противник продовжує артилерійські обстріли наших військ. На Курахівському напрямку угрупування окупантів посилено додатковими артилерійськими підрозділами зі складу 1-го армійського корпусу. На Маріупольському напрямку ворог продовжував завдавати авіаційних ударів по Маріуполю. Основні зусилля зосереджував на блокуванні підрозділів наших військ в районі заводу «Азовсталь», а також здійснював перекидання частини підрозділів з Маріупольського на Курахівський напрямок. Противник продовжує завдавати авіаційних та ракетних ударів з метою знищення об'єктів цивільної інфраструктури та порушення системи логістичного забезпечення наших військ. З метою уточнення положення підрозділів Сил оборони України ворог проводив повітряну розвідку із застосуванням БПЛА «Орлан-10». Продовжує втрачати цю розвідувальну техніку. На Південнобузькому та Бесарабському напрямках противник наявним комплектом сил намагається вести бойові дії з метою покращення свого тактичного положення. Продовжує здійснювати перегрупування, нарощує систему вогневого ураження, вдосконалює інженерне обладнання позицій. В рамках нарощення системи матеріально-технічного забезпечення військ окупанти розгорнули збірні пункти пошкоджених машин та пункти ремонту і відновлення техніки. У Придністровському регіоні Республіки Молдова Російська Федерація продовжує розповсюджувати інформацію через прокремлівські засоби масової інформації щодо загрози населенню регіону з боку України. Зокрема, поширюється повідомлення про черговий випадок застосування українських БПЛА над складами боєприпасів. Захисники України тримають визначені оборонні рубежі, знищують ворога, продовжують просуватися вглиб захопленої окупантами території і звільняти населені пункти. Віримо у Збройні сили України. Разом переможемо.